7 грудня. Вже цього четверга організатори запрошують на відкриття фотосушки на тему «Права людини – мої права». В рамках заходу відбудеться нагородження переможців конкурсу, присвяченого Міжнародному дню захисту прав людини, який відзначається 10 грудня. Під час заходу також буде презентовано соціальний ролик, який було знято фахівцями телеканалу «Миколаїв». У презентації візьмуть участь і герої ролика. Організатори запрошують усіх бажаючих долучитися до акції за адресою вулиця Адміральська, 28/4, Миколаївський центр розвитку місцевого самоврядування, о 13-й годині. Агов, друзі, що там трапилось? Ви чули? В Україні вже прийнята нова освітня реформа. Кажуть, що тепер наша освіта вийде на новий рівень. Учні будуть вчитися 12 років, а школа матиме 3 рівні. Розберемося з цим разом на SD Club – система освіти, що не реформували. SD Club пройде у форматі панельної дискусії та обговорення нововведень з експертом у сфері освіти, викладачами вузів, вчителями та студентами. Приходьте 9 грудня об 11:00 в бібліотеку імені Кропивниці. Вулиця Потьомкінська, 143А. Головні герої новорічних свят із шоколаду. Студія шоколаду «Пан Чоколатьєр» запрошує діток для приготування головних шоколадних героїв новорічних свят. Сніговики, санти, ялинки і багато іншого діти зможуть приготувати під чуйним керівництвом майстра шоколатьє. Долучитися до смачної містерії можна вже цієї суботи о 14:00 за адресою вулиця Соборна, 9/1. Межа – це словацько-українська стрічка про кримінальну історію з нотами романтики, словацької народної музики, закарпатських лісів та гарної акторської гри, номінована на Оскар. Кінопоказ відбудеться в кінотеатрі «Мультиплекс» 9 грудня о 16 годині. Повітряна акварельна ілюстрація. Надзвичайно приваблива, плинна, легка техніка, якою ви навчитеся на майстер-класі і в підсумку створите цілу картину формату А3. Ілюстрація останнім часом недарма завоювала світ дизайну і краси. Освоївши техніку акварелі, після нашого майстер-класу ви зможете створити повітряні шедеври самостійно. Майстер-клас по акварелі «Ловець снів» відбудеться 10 грудня з 12 до 15 за адресою вулиця Чигирина, 52. Вірші і музика в тендітній реальності фотостудії. Під бутафорською ялинкою у фальшкаміну, в серцевині солодкої ілюзії, яку не хочеться залишати, легкий контур печалі в зимових сутінках. Необхідний атрибут – теплі шкарпетки. В студії не можна ходити в взутті. Власника найбільш незвичайних чекає подарунок. Долучитися до квартирника в теплих шкарпетках можна вже цієї неділі о 16 годині за адресою проспект Центральний, 93Д. 8-й поверх фотостудія «Репортер». Магічна музика Антона Стрілецького дозволяє відірватися від матеріального світу і злетіти на вершину своєї свідомості, відчути гармонію з собою і навколишнім світом. Організатори запрошують усіх на релакс-концерт під чарівну музику Ханга в йога-ход 10 грудня о 17:00. Долучитися можна за адресою проспект Центральний, 67. Вже цієї неділі, 10 грудня, починаючи з 17:00, організатори запрошують послухати авторські акустичні джазові добірки, а закінчити вечір пропонують концертом хедлайнера на великому екрані. Протягом усього вечора будемо варити і пити чай. Твій недільний вечір наповниться чудовою атмосферою, топовий заряд емоцій перед майбутнім робочим тижнем. Захід відбудеться з 17:00 до 21:00 за адресою вулиця Спаська, 45. Пунктуальним бути не обов'язково. Розслабляємося і набираємося сил.